є рівне місце, да, там. Ми в'яжемо зараз в даний момент сітки. Організували по школах в'язання сіток. Зараз іде війна, наші воїни на сході мусять маскуватися. Одним словом, що байдужих немає. Ми переживаємо за цих хлопців, ми їм щиро дякуємо. Надіємося, що вони повернуться живі, здорові. Дорогі наші захисники, ми щиро вдячні вам за той героїзм, який ви проявляєте кожного дня, за вашу стійкість, за вашу незламність. Ми, учителі, батьки, учні Новоленської загальноосвітньої школи номер 7, щиро вдячні вам за все і висловлюємо вам щиру підтримку, як в діях, як в поступках, так і в вихованні підростаючого покоління. І сьогодні наша волонтерська група також приєдналася до цього руху, який зараз іде в підтримку для вас.